Євросоюз погрожує припинити реверсні поставки газу, якщо Київ не домовиться із Москвою найближчим часом. Про це напередодні заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель. За її словами, в ЄС побоюється, що через конфлікт Росії з Україною під загрозою опиниться транзит російського газу у саму Європу. Якщо це станеться, то країни ЄС будуть використовувати газові запаси, аби забезпечити теплом своїх людей. Відповідно, на реверс до України просто нічого не лишиться, підкреслила канцлер Німеччини.